крайней мере, я думаю, обстановка в мире улучшится, как я считаю, честно скажу. Конечно же, да, победа Трампа, она для нас, безусловно, более перспективна с точки зрения завершения военных действий на Украине. Я думаю, что ничего не изменится. Ну и президент, в принципе, он даже ему не особо-то как-то доверяет наш. Поэтому я думаю, что ничего не изменится. Трамп promised to stop the war in just one day. We are all waiting for it. It could be today, tomorrow. We can wait till Friday. You're the president. Please, do it, Mr. Trump. Допомога США буде десь на такому рівні під час Трампа. Допомога буде, бо їм без нас так само тяжко, як і на сьогоднішній день нам без них. В принципі, Трамп в близьких відносинах з Путіним, з одного боку можна думати, що він там на нього якось повпливає, а з іншого боку, можливо, Трамп не буде сильно так давити на Путіна, щоб він там щось змінив.